Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Як Ти, Отче, послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвяту, щоб вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю, але й за тих, які через їх слово увірують в мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені і я в Тобі. І щоб вони були в нас одно, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я є в них, і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності. Щоб світ зрозумів, що Ти послав мене, і що Ти полюбив їх, як полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зі мною, і бачили мою славу, яку Ти дав мені, бо Ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав Тебе, але я пізнав Тебе. І ці пізнали, що Ти послав мене, і я їм об'явив Твоє ім'я, і буду об'являти, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них була, і я в них». Сьогоднішнє євангельське читання є завершенням архієрейської молитви нашого Спасителя. Цього тижня ми наче кожного дня неначе є учасниками цієї молитви Ісуса. Неначе церква хоче пригадати нам, що всі ми є зроджені в тій молитві і що наше життя є поблагословенне тією молитвою, якою Ісус молився і ввіряв себе Отцеві. Ми чуємо, що головною метою Ісуса в цій молитві, головними словами, лейтмотивом є слово «сопричастя» і «любов». Ісус хоче, щоб усі перебували у сопричасті з Отцем, так само, як і Він перебуває. Ісус будує свою приязнь з учнями на любові і на сопричасті. Вчить любові і запрошує до любові, якою Отець полюбив Сина. Тут важливо є, щоб кожен з нас, так як учні роздумували над життям Ісуса, так і ми, роздумуючи над життям Ісуса, дивилися на Нього як на вияв любові Бога, як турботу Отця про свого Сина і велику любов Сина, який так сильно любить Отця, що не має іншого бажання, окрім цього одного, виконати Його волю, слово, яке почув. Любов є так необхідна, тому Ісус молиться про неї, бо любов означає обрати того, кого хочемо любити, означає жити для того, кого любимо, але також означає для нас, християн, побачити і спільно любити того, хто для нас є, був посланий як дар, і того, хто є для нас дателем усякого блага, як ми молимося у нашій літургії. Важливо є також у сьогоднішній молитві побачити, що дві речі – сопричастя і любов – є фундаментом нашої будь-якої будови, наших відносин. Це не є тільки молитва до Отця, але це є також і відносини, які ми будуємо у світлі цих двох слів, навчених нами Ісусом. Господи Ісусе, допоможи нам, вслуховуючись Твоє Слово, зберігати його в нашому серці. Допоможи жити Твоїм Словом і ним надихатися на щодень. Дякуємо Тобі, що в молитві, ідучи на Голгофту, Ти пам'ятав за кожного з нас. Ти молився за нас, а Твоїм благословенням
вбачаючи нас, даєш нам силу іти в щоденному житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.